Уже кілька днів на позиціях поблизу Новотошківського гаряче. Окупанти обстрілюють позиції уночі та вдень. В сепаратистів сталися там конфлікти між собою, і таким чином був вбитий російський генерал. Само собою, вони цього не будуть признавати і хочуть цю вину скинути, все ж таки, це пропагандистка на українську сторону. Так, вони провокують на мою відповідь, що ми також порушували ці мінські домовленості. Ми на цю провокацію не піддаємось, ми діємо згідно цих домовленостей і хочемо, щоб вони виконували. Не отримавши бажаного, окупанти задіяли снайперів. Заїхали снайпера підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Швидше всього фахівці. Кажуть, що снайпери – жінки. Нічого, будемо боротися з ними. Днями снайпер поцілив одного із захисників, який вартував на спостережному посту. Поруч був його побратим Олександр. Лунав постріл ворожого снайпера. І от виявилося так, що він поцілив у нашого бійця. Знання парамедицини, здобуті під час навчань, знадобилися. За майже два роки служби Олександрові вперше в житті довелося надавати домедичну допомогу. Головне не панікувати. І все. Тому що коли голова чиста, тобто немає лишніх думок, тоді ти знаєш, що робити, тоді вже ти робиш вже більше на професійному, підсвідомому рівні. Було трохи страшно, але можна було все боротися. Дуже напряжено все відбувалося. Визивали по радіостанції кілька разів. Тобто спочатку говорили, що в принципі все нормально, йому надавали медичну допомогу, намагалися зупинити кровотечення, поки визивали медиків. Держались, пацани. Коли вогонь вщух, армійці спробували евакуювати пораненого з поля бою. Проте окупанти розпочали нову провокацію. І зразу почали ЗАГС-17 накривати. Тобто осколочними, щоб не могли ні евакуювати, ні група евакуації з основної позиції підійти. Під час цих обстрілів поранені зазнав один із армійців із групи евакуації. Тоді об'єднані сили відкрили вогонь у відповідь. Під час здійснення евакуації піхота здійснено обстріли ворожих, щоб забезпечити здійснення евакуації. Під час евакуації застосовувалася техніка, тобто новітня техніка, це були «Хаммер», які забезпечені на в себе на борту, має всі засоби, які, скажімо так, забезпечують доставлення пораненого до зеленої зони, так би мовити, до військового госпіталю. Головне, що військовослужбовець залишився живим. Двох поранених доправили до Харківського шпиталю. Медики кажуть, їхній стан задовільний. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.